Що поєднує Бадді Гая, Роберта Джонсона, Гая Девіса та Григорія Петровського? Ламати голову без моєї підсказки ви будете довго і марно, а мені ви потрібні такі, як є, цілі та неушкоджені. Тому просто зараз ми вирушаємо до арт-кав'ярні «Невідомий Петровський» слухати музику і шукати відповідь на головоломку від культурного меню. У Дніпропетровську пройшов перший міжнародний фестиваль блюзу. Фронтменом заходу став відомий американський блюзмен Гай Девіс, власник престижної нагороди Blues Music Foundation, у минулому це BC Handy Awards. Ім'я музиканта багато разів зустрічалося на сторінках авторитетних американських видань «Нью-Йорк Таймс», «Віллідж Войс», «Бостон Глоуб» та інших. І не дарма. Гай Девіс відомий не тільки своєю музикою, а й акторською діяльністю. У 80-х роках він грав одну з важливих ролей у популярному на той час американському серіалі, а в 90-х створював власні постановки на сцені Офф-Бродвею. До речі, Гаю довелося зіграти одного з найвідоміших блюзменів 20-го століття – Роберта Лероя Джонсона. Коли ми спитали, чому саме блюзу Девіс вирішив присвятити життя, він відповів щиро, але завуальовано. О, блюз. Блюз лунає з мого серця. Кожен раз, коли десь грає блюз, моя душа оживає. Я наче прокидаюся, коли чую цю музику. Гай Девіс стоїть у залі та спілкується із гостями фестивалю. Між ними немає ані мовного бар'єру, ні вікової різниці. Музикант дуже щирий та світлий, відкритий для нових знайомств. Для когось саме він є кумиром. Молодий душею і тілом талановитий блюзмен Гай Девіс. Відомо, що в 13 років юний Девіс був вражений майстерністю Бадді Гая. А які ж кумири в нього сьогодні? О, сьогодні п'ятниця? По п'ятницям це Маді Уотерс, як сьогодні, а завтра це буде Блайнд Блейк. Один із організаторів фестивалю, музикант Костянтин Колесніченко, каже, ідея запросити у Дніпропетровськ Гая Девіса відвідала його раптово. Зв'язатися з директором музиканта виявилося доволі просто. Допомогли популярні соцмережі. Хлопці надалі планують влаштовувати подібні фестивалі, бо хочуть навчити наше місто любити джаз і блюз. Люди, слідіть за блюзом в нашому місті, слідіть за афішами, за концертами в соцсетях, на інших сайтах, в клубах. Уділяйте цьому увагу, тому що ця музика тільки починає розвиватися в нашому місті, в нашій країні взагалі. І потрібно, щоб це движення не заглохло. А Гай Девіс у щирому захваті від України. Він ще до початку концерту знав, що захоче до нас повернутися. О, Україна! Вона вражає мене красою своїх жінок. Насправді, усі люди тут неймовірно відкриті та щирі. От, наприклад, як Макс, котрий супроводжує мене протягом усієї подорожі. Ви живете за серцем. А вже ж, я сюди повернусь. Звично казати, що блюз – це музика суму, але це точно не про Гая Девіса. Він отримує задоволення від життя, а щасливим його роблять дуже прості речі. Щастя – поняття багатогранне. Мене роблять щасливим прості речі. Наприклад, я неймовірно щасливий, коли ви тримаєте свій мікрофон саме так і посміхаєтесь до мене. Та головне, мабуть, у тому, що він вміє ділитися цим щастям. Свою порцію від Гая Девіса отримали і ми.
get along. They treated me like my whole heart was made from a rock and stone. Was made from a rock and stone. Treated me like my whole heart made of a rock and stone.